Як і в інших регіонах України, на Івано-Франківщині відбулися зміни в керівництві міліції. Учора особовому складу прикарпатських правоохоронців представлено нового керівника – генерал-майора міліції Василя Варцабу. Подробиці далі. 22 березня заступник міністра внутрішніх справ України полковник міліції Василь Фаринник представив особовому складу УМВС України в Івано-Франківській області нового керівника. Відтепер міліцію Прикарпаття очолюватиме генерал-майор міліції Василь Варцаба. Як відзначив заступник міністра, показники оперативно-службової діяльності служб і підрозділів міліції Івано-Франківщини засвідчують, що міліція краю вміє працювати результативно, знає завдання, які стоять перед органами внутрішніх справ. Ці результати – заслуга як попереднього керівника міліції Івано-Франківщини генерала Василя Кузнєцова, так і всього особового складу гарнізону. Заступник міністра висловив упевненість, що робота міліції краю у зв'язку зі зміною керівника залишиться на такому ж належному рівні і тільки покращуватиметься. Звертаючись до особового складу, новий керівник Василь Варцаба висловив переконання, що він матиме повне взаєморозуміння з колективом. Стан оперативної обстановки не зміниться, він буде тільки покращуватися. Я думаю, що ми прикладемо разом з вами, всіма, прикладемо максимум сил для того, щоб, як було сказано, люди Прикарпаття могли спокійно ходити по вулицям. Я думаю, що порозуміння у нас буде. Я люблю працьовитих людей, які, не жаліючи себе, віддаються цій роботі на благо людей, щоб ми могли захистити людей. Новий начальник Прикарпатської міліції – уродженець сусідньої Закарпатської області. Йому 55 років. Міліцейську службу розпочинав у Києві. Працював на різних посадах в оперативних підрозділах міліції, в тому числі в карному розшуку і підрозділі боротьби з організованою злочинністю. Він – кандидат юридичних наук. Упродовж 2003-2004 років очолював УМВС України в Закарпатській області. У представленні нового керівника міліції Івано-Франківщини взяли участь голова обласної ради Ігор Олійник та керівники інших правоохоронних структур області.